Так, дякую. Я хотів би представити вам ось таку доповідь, тобто взаємодія людини там з різними віртуальними, скажімо так, об'єктами. Ну, я думаю, що ви помічали, останнім часом з'являється дуже-дуже багато різних приладів там на ринку. Це в тому числі різні окуляри доповненої та віртуальної реальності. І тут ви бачите далеко невичерпний список того, що можна, власне, знайти. Ну і це повинно, звичайно, служити такою ознакою, власне, що ця технологія, вона вже давним-давно покинула, скажімо так, кабінети вчених, і вона вже вийшла на ринок, і це дійсно багатьом цікаво. Тобто це цікаво не тільки з академічної точки зору, але це цікаво також і з практичної точки зору. А про що я, власне, хотів би більше, скажімо так, поговорити, це як це все влаштовано всередині і що там у нас є. Звичайно, для початку було б непогано такі два терміни диференціювати. Це такі, як віртуальна реальність і доповнена реальність. Ну так, щоб просто усталити якийсь ґрунт. А те, що ви зараз бачите відео, це відео, яке показує, власне, віртуальну реальність. Це от така річ, як Leap Motion. Ви можете подивитися на YouTube, в тому числі, оцю демонстрацію, як воно працює. Ну і на що можна от зараз буде звернути увагу, ви бачите, що людина в оцих окулярах віртуальної реальності, це те, що вона бачить, і ця технологія, вона в тому числі розпізнає, власне, і рух рук цієї людини, і дає можливість взаємодіяти з отими віртуальними об'єктами, яких насправді не існує, ну от вони так виглядають. Ну, другий термін – це те, що ми кажемо доповнена реальність, тобто коли до якоїсь реальної картинки ми додаємо іще якісь додаткові об'єкти. Ну, ось ви бачите демонстрацію HoloLens. Ось цей меш, який малюється зараз на руках, це знову ж таки технологія безпосередньо розпізнає руки, розпізнає їх позиції, і вона таким чином демонструє нам, що правильно зрозуміло, де знаходяться власне позиції там, пальців на руці, чи де знаходяться самі руки. Ну, також вона може розпізнавати, власне, оточуючи якесь середовище, і це допомагає правильно позиціонувати різноманітні, скажімо, знову ж таки, віртуальні об'єкти. Ну, тобто те, що ми бачимо тут, це фактично те, що бачить людина в отих от окулярах доповненої реальності, ну і з цими об'єктами теж можна взаємодіяти. Ну, думаю, з цього якби стає зрозуміло, що дуже важлива деталь цієї всієї взаємодії – це не просто, скажімо так, правильно намалювати картинку, але в тому числі якось зрозуміти, яким чином людина рухає руками, коли, ну, для того, щоб з цими об'єктами якось взаємодіяти. Тобто віртуальний футбол, звичайно, теж круто, ну, але все-таки хочеться якось руками це все потрогати. Ну і тут виникає у нас таке питання. Добре, отже, ми хочемо зрозуміти, в якій позиції у нас руки. А з якої інформації ми це будемо робити? Що у нас безпосередньо є? Доступна нам інформація зазвичай буває таких видів. Тобто це може бути зображення якесь, скажімо так, дані, depth image так званий, деколи його ще називають 2.5D, тобто повний 3D, це якби ми повністю знали, там, де яка точка знаходиться, а тут ми бачимо тільки там якусь поверхню руки і знаємо приблизно до неї відстань. Ну, це часто реалізується там різними, є так звані ТОВ-камери, тобто я не знаю, може хто фізик там чув про такі камери, там вони якось запускають, скажімо, невеличкий такий спалах світла, потім сприймають час, за який він відбився, повернувся до нас, ну і можуть, власне, розрахувати відстань. Є там більш прості підходи, я про один з них теж скажу. Ну, RGB-імідж, там, камеру на телефоні чи ще десь всі бачили. Так само можна натягнути якісь рукавиці на руки, в принципі, це теж полегшує задачу сильно. Ну, або ще розкажу там окремо підхід, коли є багато різних точок зору. Власне, як відбувається все це розпізнавання? Для того, щоб це все якось розпізнати, нам в першу чергу потрібна хороша модель руки. Ну, оскільки ця область доволі молода, то насправді ще досі навіть і не вирішили, з якими моделями руки ми будемо працювати. Тобто є різні датасети, і в них ви будете знаходити різні варіанти моделей рук. Тому якщо комусь доведеться на практиці, майте на увазі, що оці моделі, вони можуть бути різні, можливо, їх під себе якось треба буде підтюнювати. Ну, отут я виніс такі три. Ну, найбільш, скажімо так, розповсюджена модель руки – це ось ця, яка у нас з самого-самого права, це там, де на 21 джойнт. Ну, я трошки не хочу ці джойнти перекладати як сустави, тому що там в тому числі, наприклад, кінчики пальців попадають, це якби не зовсім сустав чи зовсім не сустав.
З приводу, скажімо, розвитку цих технологій. Історично ці технології, ну, скажімо так, вони почали розвиватися ще до того, як там ці нейромережі, там оцей весь бум виник і так далі, тому підходи використовували більш класичні. Один із таких класичних підходів, який мені хотілося би так показати, тому що він суперпростий, ну, при тому на диво ефективний, це так званий color glow. Тобто ви шиєте рукавицю для руки, на якій різні отакі патчики різнобарвні, і, власне, можна ці патчики знайти на картинці, можна їхні якось відсегментувати їхній колір, а потім спробувати знайти положення цієї руки. Цікаво, що це все працювало на класичних алгоритмах, зокрема, такий класичний алгоритм, як Nearest Neighbors. Я, до речі, про нього щось трішки розказую у своєму курсі машинного навчання, як вже згадували, тому що я якби класи почитаю. Ну і тут така невеличка ілюстрація, власне, про що йдеться. Тобто там є певна база даних, в цій базі даних знаходяться різні положення руки. Ці положення руки, вони записані там як такі невеличкі картинки. Тобто ця картинка містить, що отут у нас такі-то кольори, там такі-то, такі-то цього color glow мали би бути. Ну і також збоку приписка, що рука була повернута там отак, чи ще там якось. І така база даних, коли вона достатньо велика, от ми її зберігаємо в пам'ять. Коли нам приходить нова картинка, ми шукаємо в цій базі даних ту, яка до неї якби найближча, тобто найбільш схожа. Оце якраз і є оцей варіант Nearest Neighbors. Ну, такий наївний алгоритм, звичайно, він дуже довгий, тому там багато різних алгоритмічних хаків, там КД-дерева і все таке. Ну, це не дуже нам важливо. Ну, ось чисто, щоб візуально це побачити, уявіть собі, що у нас було би на картинці аж 2 пікселі, да? І значення одного з них я би відклав по X, а значення іншого я би відклав по Y. І якщо в мене зберігається ось це, в мене точка, яка зберігається в базі даних, ось це в мене точка. І коли мені приходять отакі запити, кружочки, я просто дивлюсь, котра з них найближча і видаю отой результат. Ну от хто знає термін там, скажімо, оці комірки вороного, то власне ви їх тут теж можете впізнати. Так. Наступне я би хотів вам просто показати, як ця технологія дещо працює. Тобто тут можна подивитися на оцю всю. Ну, це в даному випадку тут кольори детектуються, таким чином вдається руку відділити від фону безпосередньо. І тут ви можете бачити, як це виглядає на практиці. Ну, от на диво такий простий підхід, ну, тим не менше, бачите, от він якось працює. Так. Тим не менше, більш, скажімо так, популярними стали підходи, ну, із таких класичних методів, це підходи, засновані на випадковому лісі. В тому числі я просто не можу згадати про одну із технологій, яка працює на випадковому лісі, про яку ви, можливо, навіть чули, Microsoft Kinect. Ну, щоправда, він там займається, скажімо так, визначенням пози людини, тобто він там не окремі там пальці, а, скажімо, там руки-ноги, от як я там стою, визначає. Ну, проте ця технологія так само адаптується, власне, і для визначення позиції рук, тобто це нормально. Що можна про нього так сказати? Ну, по-перше, він використовує от те, що я казав, більш простий підхід, так званий structured light. Це коли у нас є інфрачервона камера, і вона світить якийсь паттерн кудись, і потім сприймає оцю картинку, фактично її фотографує. А що це нам дає? Ну, уявіть собі, що я посвітив там якимись там квадратиками, да, кудись. Чим далі у мене стіна знаходиться, тим більше будуть ці квадратики. Значить, по їх розміру я вже можу оцінити відстань до стіни. Якщо в мене стіна під кутом, квадратики здеформувалися. Там, знаючи їх кути, я можу це перерахувати, сказати, що от вона в мене не тільки на такій-то відстані, вона в мене ще під таким кутом. Що цікаво, фічі для цього алгоритму виглядають, ну, просто неймовірно просто. Це коли береться у нас якась, скажімо, точка на картинці, до неї додаються, віднімаються такі от два вектори U і V. Ці вектори U і V – це у нас параметри фічі, тобто у нас простір фіч там просто супер-супер великий насправді, але деревам це не страшно, вони з цим дуже легко справляються. І я все-таки скажу, мабуть, два слова з приводу оцих дерев, тому що, можливо, хтось не знає, що це таке, а може і бачили. Те, що ви зараз бачите, демонстрацію, це одна із демонстрацій, які я використовую, знову ж таки, у своєму курсі машинного навчання. Це демонстрація, яка показує роботу от такого одного випадкового дерева. Те, що ви бачите тут на площині, це у нас є дві фічі буквально якісь. Ну, в контексті Microsoft Kinect це означало би, що, наприклад, отут у мене там якісь значення там вектора U, там, я не знаю, якісь там умовно там 1, 0, допустимо, а V там, скажімо, рівний там 0, там 12,
а тут там У рівний, там, ну, ще чомусь. Ну, звичайно, що таких координат дуже-дуже багато. Зрозуміло, що я на площині більше, ніж дві не можу намалювати, да? Їх там просто супербагато. Ну, от якщо чисто, скажімо, дивитися на дві координати, і ось те, що ми бачимо, оце у нас наші точки, скажімо так, це наш датасет. Тобто ми знаємо, що тут у нас рука була точно в такій от позиції, це наші дані якби початкові, на яких ми тренуємо оцю всю модель. І випадкове дерево, воно оцей весь простір здатне розбити на такі частини, як ви тут бачите, і побудувати, ну, оцей дерево рішень, воно може нам сказати, що якщо у нас, скажімо, там, значення якоїсь оцієї фічі там більше, то це повинні бути оці три класи, якщо воно там менше певного числа, то оці три класи і так далі. Ну, що, на що важливо звернути увагу, що вибір фіч, по яких відбувається розбиття, воно у нас цілком випадкове. Тому в різних випадках дерева будуть побудовані різні. Це, здавалось би, великий мінус, тому що для одного і того ж значення тоді різні дерева будуть якісь різні рішення приймати, да? Ну, який же тоді смисл в цьому. Але насправді це виявилося плюс, тому що їх можна об'єднати в таку річ, як випадковий ліс. Це такий собі класифікатор, який голосує, у вас там багато дерев, вони там всі між собою різні, і вони, скажімо, голосують за те, який правильний варіант треба прийняти, яке ж рішення ми повинні прийняти. І, власне, тут ми опираємося на те, що ми вважаємо, що дерева, які помиляються, вони будуть помилятися по-різному. Дерева, які кажуть правильно, вони, швидше за все, будуть, ну, вони будуть давати єдину правильну відповідь. Ну і в результаті ми розраховуємо, що ті, які дають правильну відповідь, вони це голосування перетягнуть, і у нас буде правильний результат. Відповідно, на виході ми отримаємо ось щось таке. Це у нас демонстрація з Microsoft Kinect. Ну, на жаль, не знайшов демонстрацію чисто для руки, але, тим не менше, оцінка пози, ну, теж досить цікава задача. Як бачите, воно працює. Так, наступні підходи. Я би хотів поговорити про підходи, пов'язані з нейромережами. Я, чесно кажучи, розраховував, що аудиторія у нас буде дуже така різнорідна, тому я не знаю, там всі стикалися з нейромережами, чи там все-таки два слова варто сказати. Ну, давайте я скажу все-таки два слова, так дуже-дуже популярно, так скажемо, може десь навіть трошки обману, ну, але в принципі це. Що таке у нас взагалі нейромережа? На неї можна дивитися як на таку величезну складнющу функцію, яка у нас, скажімо так, якось інтерполює, апроксимує певні дані. Ну, звичайно, ви скажете, що так можна сказати про будь-яку програму. Да? Ну, от є у нас вхідні дані, і вона дає якісь вихідні дані. В чим, якби, суть, що саме от цієї мережі? Ну, справа в тім, що всі ті функції, що відносяться безпосередньо до методів машинного навчання, у них є вільні параметри. Да? Тобто, коли я пишу там якісь там альфа, скажімо, x, там, плюс, косінус, ну, бета, x, там дорівнює y, да? Я кажу, оце в мене мої вхідні дані, тобто це аргумент, а це в мене параметри. І всі методи машинного навчання, вони ґрунтуються на тому, що комп'ютер в процесі того, що ми називаємо навчанням чи тренуванням, він підбирає значення цих параметрів так, щоб ось цей метод давав нам як найкращий результат на тих точках, де ми знаємо, який він повинен бути. Да? Ну, або якось можемо його оцінити. Якщо ми його точно знаємо, це буде, скажімо, навчання з учителем, якщо ми просто якось можемо оцінити, то можна і без цього. Ну, але тим не менше він так робить. І відповідно на неї можна дивитися як на таку ж функцію. Ну, про те, як я кажу, всі методи ML так підходять. Чому ж нейромережа? Нейромережу ми трішки по-особливому будуємо. Ми будуємо її з таких складових частин, які ми називаємо нейронами. Спочатку їх придумали, власне, як такий собі аналог біологічних нейронів. Ну, я чесно скажу, що біологічна аналогія вийшла така собі, ну, але оскільки воно працює, то, власне, чому би і ні. І ви бачите, що це такі складові оцієї великої функції, яку ми будемо з вами збирати. Це вона починається з дуже простих речей. Це афінна комбінація входів і деяка функція, яка до них приміняється. Ця функція може бути трішки так. Ага. Ну, ось кілька варіантів тієї функції, які ми до них можемо застосовувати. Історично першою була сигмоїда, тобто там хотіли таку аналогію, що коли на входах там назбирався якийсь рівень сигналу, ми генеруємо високий рівень сигналу на виході. Типу там от по аксону там пішов якийсь сигнал. Ну, потім від цього діла відійшли, вирішили, що такі аналогії, вони так трохи бідні, а на практиці значно краще працюють інші функції, ну, тим не менше, ось так воно виглядає. І уже з оцих нейронів, як складових частин, по-різному їх зв'язуючи, тобто зв'язуючи між собою їхні входи та виходи, ми набираємо собі нейромережу.
І тут, до речі, відбувається така цікава річ. Якщо ви подивитесь, там, не знаю, якісь там самі-самі перші нейромережі, там, не знаю, там, роки 60-ті, ну, там буквально було пару нейронів, їх всі можна намалювати, там, стрілочками зв'язати, все класно. Але що у нас відбувається, коли стає дуже багато маленьких деталей, за якими ми вже не можемо з вами відслідкувати? Власне, у людства на всі такі випадки один і той самий паттерн. Ми беремо якісь оці маленькі деталі і об'єднуємо їх в більший блок, який, знову, користуючись якимись їх спільними характеристиками. Я думаю, ви таке могли бачити, наприклад, якщо ви вчали там радіоелектроніку. Да? Спочатку там дуже-дуже довго говоримо про різні там PN-переходи і так далі. Коли доходить до електричної схеми, ми вже розуміємо, що за тим слідкувати неможливо, малюємо там схематично деталі. Якісь там малюємо трикутничок, кажемо, це у нас діод, він там пропускає струм в одну сторону. Коли ми піднімаємося до ще більшої схеми, цих деталей стає дуже багато, ми об'єднуємо їх ще в більше коло. Да? Ми кажемо, це у нас, наприклад, там логічний елемент, там і не, там, чи ще там щось. І ми вже цими елементами оперуємо. Коли піднімаємося ще вище, ми там їх ще в щось об'єднуємо. Відповідно, тут відбулася абсолютно така сама ситуація, і нейрони там зі спільними якимись властивостями, щоб не оперувати з ними окремо, бо хто за ним слідкує, почали об'єднувати в шари. Ось такі. Власне, коли кажуть про якийсь нейронний шар, якщо ви будете чути там, не знаю, там convolution layer, там dropout, max pooling, так далі, то всі ці назви ви просто повинні розуміти, що це означає, що це у нас така збірка нейронів, які там характеризуються певним чином, як вони між собою зв'язані. Да? Якщо там fully connected, то це означає, що це нейрони, які там повністю приймають в себе всі зв'язки з попереднього от, шару, який там був. Якщо це там convolution layer, ну там вони ще там певним чином працюють. Ну, тут якби нічого такого немає. Ну, причому я навіть більше скажу, зараз іще далі пішли, тому що ці, тому що вже навіть оці шари стали надто дрібні, там зараз пішли глибокі нейромережі, там шарів настільки багато, що за ними не слідкуєш. Тому їх вже в блоки об'єднують. Якщо хтось колись бачив структуру, наприклад, там GoogleNet, то ви, можливо, бачили там так звані Inception модуль. Взяли кілька шарів, там якось їх разом об'єднали, в таку коробочку сказали, ну, от це у нас Inception модуль. Добре, тепер, звичайно, я трішки сказав два слова про, так сказати, про нейромережі. Ну, скажу тепер, власне, про методи, які нам були би цікаві. Ну, от такі перші, ці методи, скажімо так, я би умовно поділив на дві такі категорії, в залежності від даних, які вони використовують. Одні методи – це дані, які використовують глибину, інші методи – це дані, які використовують RGB-картинку, ну, тобто те, що ми звичайною камерою не знімали. Ну, давайте спочатку про глибину. Ну, мабуть, історично такий перший, не знаю, вдалий підхід, ну, може, не перший, тут складне питання, ну, що мені під руки попалось, це підхід Сінхі, який використовував кілька нейромереж для того, щоб визначити позицію руки. Тут ви бачите приблизно, ну, схему цього підходу, власне. Ну, тут цікава річ, вони користувалися для нейромереж, вони використовували чисто дані, це картинку з глибиною, але для того, щоб з цієї глибини вирізати якийсь шматочок, вони все-таки використовували RGB-зображення. Там по кольору визначали, де там рука, а потім вирізали отой відповідно шматочок і передавали його на нейромережу. Ну, у них одна нейромережа була, яка визначала загальну позицію руки, і потім вони ще на кожен палець зробили ще свою маленьку нейромережу. Тут їх от штук 5. І таким чином вони детектували позицію руки у просторі. Ще цікаві підходи, про які би хотілося поговорити, це підходи, які зав'язані на так званих General Adversarial Networks. Ну, чому такий різкий, власне, перехід? Я просто там відео не зміг знайти до тієї роботи, на жаль. Тому подивимось на трішки ще інші речі. Я не знаю, чи хтось чув про такі мережі чи ні, але це теж дуже така цікава річ, яка з'явилася буквально недавно. І хоча ми її так називаємо, там, General Adversarial Network, але насправді це, власне, дві мережі. Це дві мережі. Одна з них – це мережа-генератор, інша – це мережа-дискримінатор. Ну, про них можна говорити, власне, по-різному. Да? З одного боку, можна дивитися на це, як на таке собі перетягування канату. Ну, іншу аналогію я, можливо, зараз вам скажу. Ідея за цим стоїть приблизно така. Ну, от я зараз спочатку ідею, потім скажу, де це, власне, використовують для оцих всіх рук. Ідея за цим стоїть приблизно така. Уявіть собі, що у вас є дві мережі. Одна намагається згенерувати якусь дуже правдоподібну картинку, ну таку, щоб її відрізнити не можна було. А друга мережа займається тим, що вона відрізняє реальні картинки від того, що було нагенеровано. І ці дві мережі, вони між собою змагаються. Ми їх по черзі ми їх навчаємо, і вони між собою змагаються. Тобто спочатку ми, наприклад, там вчимо генератор генерувати такі картинки, щоб дискримінатор весь час плутався. Він постійно вводить його в оману.
Потім ми зупиняємо навчання генератора, він постійно генерує приблизно однієї якості картинки, починаємо вчити дискримінатор, щоб він міг ці картинки розрізняти і казати, що оце згенеровано генератором, а це справжня картинка. Потім ми зупиняємо його навчання і знову вчимо оцей генератор. Тобто вони отак от одне на одного тягнуть оцей шнурок. А власне, в чим сенс такого навчання і для чого це все робиться? Теж така аналогія, яку можна було би привести. От уявіть собі, що у вас є такі, велетенські сходи, і тут у вас знаходиться, двоє людей. Я так, художник від слова худо, скажімо, А і Б. І кожен з них окремо вилізти на цю сходинку не може, йому не дано. Але, наприклад, А може підсадити Б, щоб він потрапив сюди. Це зробити, власне, можна. Тоді Б міг би подати руку А і витягнути його теж сюди. Тепер вони вже обидва знаходяться ось тут наверху. І, відповідно, так само вони можуть здолати наступну сходинку, наступну і наступну. Саме цим займаються оці дві мережі, які входять у ГАН. Тобто вони по черзі, власне, допомагають одна одній стати краще. Спочатку одна мережа учиться, поки почне там гарантовано вводити в оману другу, потім друга учиться дискримінувати, і так далі. А на практиці, зазвичай, коли це все натренувалося, нам в більшості випадків потрібна тільки одна з них, зазвичай генератор, якраз оцей процес навчання, який побудований на двох мережах, він дає дуже цікаві результати. Наприклад, якщо ви колись чули про стайл-трансфер, робота Гана. Він намагається зробити з реальної фотографії щось таке в стилі Кандінського. Бачите, вийшов кіт в стилі Кандінського. Така от цікава річ. Ще один варіант також роботи оцієї General Adversarial Network. Вона взяла там інший стиль, перенесла на картинку. Можна на відео їх застосовувати. Як бачите, зліва справжнє відео, справа з коня зробили зебру. Теж робота Гану. Також робота Гану – це зміна, наприклад, ландшафту. От ви бачите там якийсь просто ландшафт, і вона там намагається на ньому змінити пору року. Це вона там якусь зиму зробила на цьому ландшафті. Так, ось літо, наприклад, теж такий варіант. Так, тепер, коли ми трішки з вами поговорили про ці гани, давайте, власне, поговоримо, а куди їх там подівати, коли йдеться про роботу з рукою. Тут я хотів би таку теж зробити огляд такої роботи, яка мені попалася під руки. Це робота Бека, мабуть, так правильно читається, з використанням Cyclic Gun. Він тут таку досить складну, я б сказав, схему нагородив. Я, чесно кажучи, сам в ній деколи плутаюся, але окремі елементи я все ж покажу, щоб була більш-менш зрозуміла логіка, що ж вони тут натворили. Дивіться, сюди входить ціла така плеяда, можна сказати, мереж. Перша з них – це естіматор. Ось вона тут показана, і ще там в кількох місцях. Що вона вміє робити? Вона вміє взяти оцю депс-картинку і згенерувати по ній скелет руки. Тобто, фактично, це от саме цінна частина, те, що коли ми натренуємо, воно нам буде потрібне, тому що ми захочемо з депс-картинки робити скелет руки, це те, що нам треба. Звичайно, і в нас є ще одна мережа, також генератор в даному випадку, вона вміє з цього скелету робити депс-картинку. Тобто, ви їй скелет, виходить депс. В ідеалі повинно бути так, що після використання оцих двох мереж у нас картинка повинна не змінитися. Тобто, я не знаю, там математики, мабуть, сказали би, що якщо я використаю оцей естіматор, його скомпоную з генератором, то це повинна бути у мене там одиниця, там нічого не змінилося. Це там ідеальний випадок. І тут також присутні два дискримінатори. Ось один і ось другий в цій схемі, які, власне, займаються тим, що вони відрізняють, наприклад, там згенеровану картинку глибини від справжньої картинки глибини, згенерований скелет від справжнього скелету, якщо є, звичайно, можливість там в датасеті, якщо є ці дані. І, власне, ось такий от складний заплутаний ГАН, він, тим не менше, він учиться і він здатен розрізняти у нас різні позиції руки. От такий от цікавий підхід. Також гани ще деколи використовують, коли поповнюють там датасети при переносі цього. Я це ще скажу в розділі про датасети, коли ми
про це поговоримо. Також другий якби такий набір підходів – це, власне, підходи, які використовують картинку з камери. Тобто не завжди нам доступна депс-камера, деколи хочеться от по живій картинці, там от по RGB щось таке знайти. І, відповідно, є різні, скажімо так, до цього підходи. Ось тут один із них – це підход Ціммермана. Тут використовується дещо спрощена мережа Segnet. Знову ж таки, хто на практиці буде зіштовхуватися, є така нейромережа загального призначення для різноманітної там сегментації. Вона дуже-дуже складна, ця мережа, її можна значно там, скажімо, спростити, коли йдеться чисто про руку, тому що вона може розсегментувати взагалі там багато об'єктів, там, скажімо, людей в аудиторії, там, крісла, там, ще там щось. Після цього, коли вона відсегментувала руку, та частина вирізається, робиться кроп і передається вже на мережу PoseNet, яка безпосередньо визначає ось ці позиції руки. Ну і результати роботи можна, в принципі, спостерігати тут. Ну, чесно кажучи, як на 2017 рік воно може і не дуже, ну але... Є ось такий результат. Ну, от ви можете бачити внизу там 3D-реконструкцію, а те, що справа, це, власне, відсегментована рука. Тобто ви бачите окремо роботи з сегнету і окремо роботу мережі, яка відповідає за оцінку позиції руки. Ще один підхід – це підхід Multiple Views, про який... Я хотів би поговорити, ну, мабуть, більше через те, що мені хотілося показати вам фотографію ось цієї Panoptix Studio. Це Panoptix Studio університету Карнегі Меллон. А якщо ви придивитеся, це така величезна напівсфера, чи навіть трошки більше вона загинається, да, ніж напів. І вона просто, скажімо, в ній дуже багато різних камер, близько 500 штук. Всі ці камери, вони між собою ідеально скалібровані, і тому, коли ви знаходитесь всередині, і там оці камери вас знімають, то, в принципі, можна дуже точно визначити, де там яка точка в просторі знаходиться. Навіщо їм вся ця студія, і що вона, власне, дає до розпізнавання? Ну, до розпізнавання вона дає те, що у нас в дуже багатьох випадках є проблеми, коли от рука, вона закриває частину себе. От коли вона якось повернута так, то більш-менш можна нормально зрозуміти, як тут йде скелет. І зробити, скажімо собі, от якийсь запис в базі даних, на якій ми будемо тренувати, що от картинка така, скелет пішов якось так. Ну, коли вона частково якось себе перекриває, то починаються проблеми, і навіть люди не можуть якось нормально оце діло оцінити і, скажімо, сказати, де ж там що знаходиться на руці. Ну, тим більше там і нейромережі помиляються. І вони вирішили скористатися для цього оцією Panoptix Studio, а точніше тим фактом, що коли ви знімаєте з різних сторін руку і, скажімо, на якихось камерах нейромереж, ну, зрозуміло, що в якихось випадках оцей оклюжен буде, там частини руки не видно, а з іншої якоїсь камери вона повернута так, що там все дуже добре видно. На тих камерах нейромережа відпрацює дуже класно, ну, на інших, скажімо, вона якось зафейлиться, не спрацює. Тоді вони цю інформацію, власне, ну, де можуть, там сортують, а з того, що залишається, ранзаком приходять до якогось консенсусу. Ну, ранзак, хто не чув, такий чисто алгоритм, який замість того, щоб брати середнє, він там бере якісь випадкові вибірки і намагається знайти, там, скажімо, якісь консенсусне значення, тобто щось, що було би краще за просто усереднення тих всіх даних, що ми набрали. Ну, просто тому, що середні вони не стільки до викидів. Да? Тобто, якщо у нас там числа там, 1, 1, 1, там, 150, да? То середнє значення – це просто там, кошмар. І зрозуміло, що 150 – це аутлайер. Його там не повинно бути у вибірці. Ну, от ранзак, він нам дозволяє це діло долати. І тоді, коли вони приходять до консенсусу, то оцей 3D-скелет вони розповсюджують на всі інші views камер. І таким чином вони можуть дозволити собі отримати дуже-дуже такий хороший, потужний датасет, на якому можна нейромережу тренувати. Ну і от те, що ви зараз бачите на відео, це результати їх роботи, які там, скажімо, просто от застосовані до якихось відео. Ну і там ще зараз буде також момент, коли люди знаходяться всередині оцієї Panoptix Studio, і ви можете подивитися, як це там все виглядає.
Так, ну ось тут ви можете по антуражу зрозуміти, що вони знаходяться от там всередині. І завдяки такому великому, такій великій кількості даних нейромережу можна дійсно дуже якісно натренувати, і це дозволяє, власне, дуже гарно розпізнавати оці різні і позиції, і руки, взагалі всю людину скелетонізувати. Ну і навіть коли багато людей, теж воно так досить класно працює. Ось. Тому на цю роботу варто звернути увагу. Ну і ще одна робота. Ну, я її так чисто привів, мабуть, для повноти швидше результатів, тому що ми з вами говорили про підходи, які використовують карту глибини, про підходи, які використовують картинку. Ну, природньо скажете, ну, давайте візьмемо там дві оцих, і карту глибини, і картинку, спробуємо використати. Ну, з тих підходів, які мені попалися під руку, був тільки оцей підхід Казакос і Нікоу. Ну, вони брали окремо, скажімо, через... Ну, вони брали дві нейромережі, які працювали безпосередньо з RGB та з DEPS-картою, а потім це все зводили в одну нейромережу, яка займалася Fusion. В принципі, підхід досить цікавий. Ну, єдине, що, на жаль, якість його все-таки менша, ніж тих підходів, які використовують тільки окремо RGB або окремо карту глибини. Чому так сказати не візьмусь? Можливо, цей Fusion виконаний надто пізно. Можливо, є ще якісь причини, про які, які мені не приходять в голову. І як такий якби, момент, щоб підкреслити ось це от, оці всі огляд оцих нейромереж, тобто дещо завершити питання про те, як ми власне з руками працюємо, як ми їх оцінюємо, їх позиції, то я би хотів привести приклад роботи Google. Власне, вони випустили таку бібліотеку MediaPipe. Теж, хто цікавиться, я думаю, можливо, варто звернути увагу. Вона дозволяє з таких собі блоків набирати певний оцей пайп, який буде там розпізнавати, скажімо, різні там і обличчя, можна розпізнавати і об'єкти, там сегментацію займатися і так далі. Ну і от, що цікаво, ось ця демонстрація, яка показана в Google і блозі, ну от я коли її перший раз товаришу показував, він мене спитав, що це таке на руку приклеїли. Ну, насправді, це на руці, власне, мережа розпізнає позицію руки і відмальовує на ній зверху ось ці лінії безпосередні. Тобто ви можете переконатися, що там якість цього розпізнавання, ну, вона просто суперова. Так, і якби така друга частина, про яку хочеться поговорити, вона часто буває така трошки в тіні, да, там все там топології нейромереж, там так далі. Це питання отримання даних для цих нейромереж, як їх навчати. Справа в тім, що дані для нейромережі і в тому числі отримання датасету, це насправді дуже-дуже важливий момент. Я вам скажу так, що задача часто може вам пробачити невдало вибрану топологію мережі, чи ще там якісь помилки. Ну, поганий датасет вона вам точно не пробачить. Якщо в датасеті там все погано, яку би ви там класну нейромережу не тренували, кіна не буде. І тому питання отримання якісного датасету, насправді, воно дуже важливе, і навіть є там датасети якісь, які, не знаю, там є, скажімо, відкриті датасети, а є, скажімо, закриті датасети, які от нікому там ніхто не показує, тому що це, якби, комерційна таємниця. Ну і от різні, скажімо, тут відкриті датасети, я привів такі невеличку табличку. Ну тут можна бачити, що у них зовсім різні моделі використовуються, там і різні кількості оцих джойнтів, і різна кількість картинок, які там знаходяться в таких датасетах. Ну і в тому числі там датасет, який я виділю трішки окремо і поговорю про нього, це BigHand 2.2M. Ну, ймовірно, там, як ви можете здогадатися з назви, там 2,2 мільйони картинок, і це дуже такий зараз важливий датасет, і в ньому дійсно складна оця модель з 21 джойнтом, тобто там всі можливі сустави пальця і кінчики пальців представлені. І тут я хотів би так трішки відволіктися, ну от порозказувати вам про те, як такі датасети, як вони можуть, власне, збиратися. Підходів до збору цих датасетів може бути багато різних. Ну, там один із підходів, це може бути, не знаю, там просто знімати на камеру, потім люди, наприклад, це діло розмічають. Інший – це спроба щось якось автоматизувати. Ну, і щось якось автоматизувати – це переважно зводиться до того, що використовуються там різні data gloves, тобто рукавиці, які дозволяють визначити позицію руки в просторі, то, як там зігнуті оці пальці. Ну і от як такий невеличкий огляд оцих рукавиць, що там буває, наприклад, рукавиці, які
засновані на сенсорах, які згинаються. Ну, от ви бачите фотографію, да, якщо згинати пальці, ці сенсори, вони спрацьовують, вони видають нам якісь там дані про те, як ці пальці зігнуті. Ну і, відповідно, ми можемо це перерахувати в позицію руки. Тому у нас є фотографія руки, у нас є також її позиція. Сенсори, які на розтягування. Насправді, робіт по цих сенсорах дуже багато, тому от, хто фізик, можете звернути увагу, якщо ви придумаєте якийсь класний сенсор на розтягування, який дозволяє там вимірювати, скажімо, як, ну, скажімо, приклеїти його на палець і вимірювати, як ми той палець зігнули, то це може бути, ну, як мінімум, привід для статті, там, як максимум, може його там десь хтось навіть почне комерційно використовувати. Ну, і ось так приблизно ці сенсори у нас виглядають. Ну, як бачите, вони абсолютно різнорідні, там є дуже-дуже багато різних варіантів, там і волокна якісь можуть бути вплетені, там і рідинні сенсори, і ще багато що. Сенсори EMU. Зазвичай це такий блок, який складається там з акселерометра, гіроскопа і магнітометра. Ну, скажу вам чесно, найбільш цінний з них, мабуть, гіроскоп. І тут хочеться, так сказати, зробити такий невеличкий ліричний відступ, да, щоб, тому що, мабуть, вже всі трохи втомлені слухати про ці руки. Давайте я вам трішки розкажу про ці гіроскопи. Да. Ну, насправді, те, що тут мається на увазі під гіроскопом, це не зовсім той гіроскоп, до якого ми звикли. Да? Тобто ми звикли, що це у нас якесь там симетричне тіло, воно там якось обертається, да? І за рахунок збереження цього моменту намагається зберегти якийсь свій напрямок. Ну, тут гіроскоп – це прилад, який вимірює швидкість кутову, з якою ми обертаємо наш прилад. І тут, що цікаво, це ці гіроскопи, вони засновані на силі Коріоліса. От я просто, ну, якби не можу втриматися, тому що там дуже дійсно класна ідея, в це все закладена, і хочеться про неї якби трішки розказати. Ну, я думаю, всі пам'ятають, да, що таке сила Коріоліса. Тобто, якщо, да, ну, тобто, якщо я десь, ось у мене є, не знаю, якась площадка, яка обертається, да, ось у мене тут центр. І, припустимо, я знаходжуся от десь тут на краю і, не знаю, тримаю щось важке, ну, там, не знаю, м'яч для регбі, да? І якщо я просто стою, то я відчуваю від цього м'яча, він на мене тисне, ну, це чисто відцентрова сила, да? Тобто я його тримаю, він, ця сила кудись напрямлена, скажімо, там, от сюди, да? Вона на мене тисне. Але уявіть собі, що я почав рухатися сюди до центру, скажімо, там, пройшов якусь відстань. Дивіться, на колі, коли я знаходився тут, ці точки, які всі, вони рухаються, скажімо, зі швидкістю, ну, умовно, нехай там, не знаю, якісь 2 метри в секунду. Ну, зрозуміло, що чим далі точка від центру, тим швидше вона рухається. Да? Коли я там подолав половину там, цього радіусу, то тут уже швидкість стала 1 метр в секунду. Відповідно, щоб оцей м'яч утримати, мені треба його швидкість, яка була там, мені треба не тільки її якби весь час повертати, що дає на мене оцю силу, власне, відцентровану, мені треба ще й зменшити модуль цієї швидкості. А щоб зменшити швидкість якогось тіла, я мушу на нього подіяти силою. І я відчуваю від цього м'яча теж протидію. Оця протидія – це і сила Коріоліс. Коли я буду йти до центру, мене буде от просто зносити вправо, я його буду тримати, щоб він там вправо нікуди не вирвався. Чому? Тому що він рухався там з краю з більшою швидкістю, ніж може собі дозволити ближче до центру. Якщо доберемося взагалі до центру, ну, цю швидкість треба взагалі в ноль збити. От. І, така, і оце цікавий, власне, момент. Він, що, ну, скажімо так, можна, звичайно, задатись питанням, ну, окей, сила Коріоліса, кого вона, власне, цікавить, тому що це якась система там обертова, да? Ну, це, якщо, звичайно, не згадувати, що ми самі з вами живемо в такій собі неінерціальній системі відліку, яка називається Земля. І Земля у нас крутиться. І ця ж сама сила Коріоліса, вона, наприклад, відповідальна за дуже багато речей, пов'язаних з нашим кліматом. Я от просто не міг теж не привести таку цікаву картинку. Справа в тім, що якби наша Земля не оберталася і була трішки рівнішою, у нас би все повітря, воно би от нагрівалося на екваторі, піднімалося би уверх просто, так, ага, воно би просто піднімалося уверх, там, скажімо, рухалось до полюса, там охолоджувалось і рухалось би вниз. Ну, у нас була би така одна велика циркуляція. Але за рахунок того, що є там сила Коріоліса і так далі, насправді все це діло розбивається на три комірки, які навіть мають власні назви. Комірка Хедлі. Вітер був туди-сюди дуже сильний. Ну, вітер і так постійно є. Ну, якщо. Так, так, так. До речі, про вітер я зараз скажу. Там буде теж у мене дуже такий хороший момент, класний. Ну от зараз я покажу. От тільки скажу один момент, по-перше, що ці комірки утворюються, да, окремі. Вони чимось схожі до комірок Біне, коли там, скажімо, нагріваємо там воду десь ще щось.
І повітря, воно отак у нас от циркулює, але, що саме цікаво, на нього теж постійно діє сила Коріоліса. І через цю силу Коріоліса, по-перше, у нас виникають ось тут пасати, які дмуть певним чином, да? Тобто повітря, яке знизу, воно спускається от у нас сюди і переходить якби від меншого радіусу, тут якийсь маленький радіус, до більшого радіусу. Відповідно, його швидкість оця, Земля у нас сюди обертається, його треба ще якось розігнати, його швидкість замала. Відповідно, воно відстає від Землі, так умовно кажучи. Ну і оскільки воно відстає, то у нас виникають вітри оці, у нас виникають оці пасати. Ну, так само подібна схема там виникнення вітрів в інших комірках. Але що би я хотів вам ще цікаве показати, від чого просто теж не можу втриматися, як ви собі, да, от як дуже правильно сказали, у нас оце повітря, воно там рухається, на нього діє сила Коріоліса, це має викликати якийсь дуже потужний вітер. І такий дуже потужний вітер у нас дійсно виникає в таких в місцях, на межі десь із тропопаузою, це дуже високо, тому тут ми його не відчуваємо. Але там ось ви можете побачити оцю модель Землі, і ви бачите, тут показано, як рухаються повітряні потоки. І оця змійка, яка звивається, це так звана висотна струменева течія. Вона знаходиться на межі двох оцих комірок, це комірка Ферела та полярна комірка. Там дійсно дуже-дуже сильний вітер в цій комірці. І на що ще хочеться так от звернути увагу, це я не знаю. Я думаю, всі пам'ятають закон Бернулі. Да, тобто коли у нас щось рухається, якийсь потік там з великою швидкістю, да, то у нас з тиском що відбувається? Ну от уявіть собі, да, от у мене оці два листочки, я між ними, скажімо, зараз подую. Ну, здавалось би, я надуваю туди повітря, да? Але замість того ефект буде, і вони мали би розійтись. Але замість того ефект буде абсолютно протилежний. Тому що виникає потік, і в цьому потоці за законом Бернулі тиск менший. Тобто ви бачите, вони склеюються між собою. І оскільки там менший тиск, то ці потоки втягують в себе хмари. Ви можете бачити зараз перед собою ось це, власне, оцю течію, яка в себе повтягувала оці хмари, да, і отак от вона у нас класно виглядає. Так, і ну, таке вже заключний у цьому ліричному відступі, зараз повернемося власне до сенсорів. Власне, в залежності від різних там параметрів, там, не знаю, густини атмосфери, швидкості обертання там, так далі, і тому подібне, цих комірок може бути різна кількість на різних планетах. От те, що ви бачите, це Voyager, який от рухався до Юпітера, і ви бачите, що там цих комірок дуже багато, і там ці вітри постійно дмуть. Теж результати роботи сили Коріоліса. Ну, насправді в інтернеті є більш класні картинки Юпітера, якщо чесно. Я цю вибрав чисто з таких чисто історичних, скажімо, міркувань, тому що це от зйомка з Voyager'а, але кому стало цікаво, можете подивитися, там є щось значно краще, значно кольоровіше. Там. Так, ну і повертаючись до сенсора, в чому ж полягає взагалі така класна ідея цього всього? Ось так виглядає оцей EMU-гіроскоп, який ви бачите. Дуже спрощена його схема показана ось тут. Тобто ви бачите, що у нас є деяка маса, і цю масу ми коливаємо туди-сюди. От вона у нас просто коливається вліво-вправо. Ну, коливається, нікого не трогає. Да? Там, нікого не трогаю, починаю примус. Але уявіть собі, що ми почали ось цю рамку обертати довкола, скажімо, ось такої осі. Ну, в принципі, вісь може бути не обов'язково через масу проходити, десь може бути збоку, це неважливо насправді. А коли ви її таким чином обертаєте довкола цієї осі, виходить, що ця маса рухається ближче до, власне, оцього центру обертання і далі. Тобто вона туди-сюди. Відповідно, є оця складова швидкості, і те, що я казав, на неї починає діяти сила Коріоліса. Так, тільки я, мабуть, не дуже добре намалював, да? Да, я не добре намалював. Вона рухається туди-сюди. Вісь я мав намалювати насправді отут. Да? Тобто вісь дивиться на нас. І ми довкола неї якось отак от повертаємось. Ну і повертаємо всю цю конструкцію. І вона рухається ближче і далі до центру. Відповідно, на неї діє сила Коріоліса. І вона починає її зміщувати, скажімо, там вліво чи вправо. І це вже можна задетектувати. І от те, що ви бачите на картинці внизу,
Це, власне, як воно там виглядає в самому приладі. Тут є ось такі, тут є ось ця власне маса, ось вона. І ось ці гребінці за рахунок там електростатичної взаємодії, вони цю масу відштовхують, притягують туди-сюди, і вони її фактично коливають. Вона так їздить туди-сюди. І якщо ви почнете по осі Z, от десь там якось власне її обертати, да, отут я таку вісь проведу і скажу, що ось ця вся штука, вона там якось у нас обертається, то ви бачите, що ця маса буде під'їздити ближче далі до цього, до осі обертання. І за рахунок цього вона буде у нас тут зміщуватися отут от вліво-вправо, от за рахунок цієї сили Коріоліса, оцей sense coil. Оцей sense mod, те, що тут написано. І виявляється, що такі навіть невеличкі зміщення, ми їх можемо поміряти. Там вони міряються за рахунок того, що там щось таке типу обкладок конденсатора зроблено, і коли ці обкладки там, скажімо, менше чи більше всовуються одна в одну, у нас змінюється ємність, і цю ємність вже можна поміряти. Цього вже вистачає, щоб визначити, де у нас і як там знаходиться оця маса. Ну, тому, як не дивно, от виявляється, що така настільки маленька штучка, вона вже може поміряти у нас оцю кутову швидкість. Ну, три таких, відповідно, можуть дати кутову швидкість як вектор в просторі. Да? Там поміряли там якусь одну проекцію, другу, третю, ну і це разом можна зібрати. Ну і скажу, що такі сенсори досить останнім часом непогані, вони є, звичайно, свої, є, звичайно, свої вади в них, там часто виникають проблеми, скажімо, там і з дріфтом, там деколи треба, деколи вісі там не зовсім перпендикулярні. Ну, але тим не менше, воно якось працює, і ось навіть приклади оцих Data Gloves, які засновані на оцих сенсорах. Тобто ось таке ви на руку надягаєте, і воно відразу там автоматично каже, як той палець повернути, де він знаходиться. Так, те, що я казав про датасет, оцей Big Hand 2.2. Це такий дуже відомий, власне, датасет. В ньому дуже-дуже багато картинок, зокрема, він орієнтований на DEPS-картинки. Ну, тут ви бачите, деякі з них представлені. І, власне, тут ви бачите, які джойнти в цьому датасеті присутні. Ну, це от якраз 21 джойнт. Власне, представлені всі сустави та кінчики пальців. І, що цікаве, пов'язано з оцим датасетом, що би я хотів показати, да, тому що я так в синопсисі, скажімо, сказав, що от, знаєте, у нас права рука, ліва, вони різні, і для того, щоб їх якось відрізнити, використовуємо такі речі, як, скажімо, там, векторний добуток. І я хотів би, власне, показати, де це все береться, і як воно працює. В чим цікавість цього датасету? Ви можете звернути увагу на те, як розміщені сенсори. Ну, ось один прикріплений, власне, до долоні, і ось сенсори є на кінчиках пальців. Це все добре, але виникає питання, а як же нам рахувати оці джойнти? Ну, зрозуміло, що коли ось цей сустав, він непорушний по відношенню до ось цього сенсора, то, в принципі, жодних проблем немає. Да? Ми там якось один раз можемо примірятися отим вектором, ну і весь час його просто повертати там і транслювати так, як транслюється і повертається, власне, сенсор. Ну, жодних проблем немає. А з цими двома теж жодних проблем немає. Тобто оцей кінчик і отут все супер. Виникає питання, а що ми будемо робити з оцим? Про цей сустав уже не можна сказати, що він є непорушним по відношенню до жодного з цих двох сенсорів. Там ніяк. Відповідно, все, що нам доступно, це треба його якимось чином розраховувати. Тобто наявно нам інформацію про положення сенсорів, ну, можемо там ще палець якось лінійкою поміряти, ще щось таке. Ми повинні прийти до висновку, де ж цей сустав знаходиться в просторі і як це все можна порахувати. Ну і тут виникає теж такий оцей цікавий ефект. Можливо, я зараз покажу, як він виникає. Так. Ну, уявіть собі, що які дані, власне, в мене є. Ну, по-перше, я можу розраховувати на те, що мені буде дано оці дві точки в просторі. Тобто я їх вирахую з значень тих двох сенсорів, тут жодних проблем немає. Мені може бути дано ось цей вектор. Я можу просто відняти ці дві точки, в мене виходить якийсь вектор. Жодних проблем, це також у мене є. Також я міг би розраховувати на довжини, скажімо, там якусь L та L'. Теж жодних проблем. І ще на що я міг би, власне, розраховувати, це на площину, в якій згинається палець. Тобто я міг би, в принципі, я міг би розраховувати, що мені дано там якийсь вектор, там, скажімо, там N,
який є вектором нормалі до площини, де знаходяться ці всі вектори. В принципі, на це я можу розраховувати. Це мої вхідні дані. А що я мав би при цьому знайти? Я мав би при цьому знайти ось цей вектор U. Тобто мені його якимось чином треба звідти вирахувати з тих всіх даних, які в мене є. І ну, насправді це зробити не так уже і складно. Ну, є одна цікава тонкість, яка зараз, власне, покаже, чому так важливо це розрізняти ліву-праву руку. Ну, для того, щоб це досить просто порахувати, виявляється, достатньо зробити таку річ. Ну, по-перше, ми з вами повинні сказати, що, які у нас є умови, чого ми хочемо. Ми хочемо, щоб цей вектор U був перпендикулярний до вектора N. Ми хочемо, щоб, власне, різниця між U та V, ну, також була перпендикулярна до вектора N, тому що це фактично ось цей векторок. Ось він. Ми з вами хочемо, щоб модуль U був рівний оцій L, і ми хочемо, щоб модуль ось цього U мінус V був рівний L'. Ну, в принципі, оце всі ті умови, які у нас є. Ну, і ми ще з вами знаємо, як дано, що вектор V у нас перпендикулярний до нормалі. Це теж якби нормально. Відповідно, дивлячись на це все, насправді можна здогадатися, ну, мабуть, такий найбільш простий спосіб, як це зробити, це здогадатися вектор U розкласти. Розкласти його на дві такі компоненти. Так, я не знаю, може мені на дошці буде простіше це зробити, знаєте. Що чисто проілюструвати ось цей невеличкий ефект. Так, ну для цього цей вектор U мені треба розкласти на дві компоненти. Я його розкладу так. Я візьму вектор, який перпендикулярний до N та до V і дивиться от якось так вверх. І як мені, власне, отримати цей вектор? Мені треба векторно перемножити V та N. Ну, в якому порядку? Якщо я хочу, щоб він дивився вверх, то ми цю штуку закручуємо, да? Значить, я повинен V множити на N. Очевидно, що він лежить в площині, яку задає вектор N, там жодних проблем нема. Ну і другий компонент – це у нас, власне, оцей вектор V, який був. Ну, поки що нічого такого, да? Третьої компоненти там ніякої нема, тому що це все лежить в одній площині. Ну, тепер ми хочемо з вами сказати, що довжина оцього вектора U, вона у нас рівна L. Да? Ну, от я запишу краще квадрат довжини. Дивіться, що класного в цих двох векторах? Вони перпендикулярні. Якщо мене цікавить квадрат довжини, то теорема Піфагора applies. Відповідно, оцей квадрат довжини – це сума квадратів довжини цих двох речей. Що таке квадрат довжини оцієї штуки? Ну, альфа-квадрат, він всюди альфа-квадрат. А вектор V на N – це у нас фактично модуль V на модуль N, який одиничний, на синус кута між ними, який теж одиниця, тому що вони перпендикулярні. Ну і оця штука теж бета-квадрат В-квадрат. Нічого такого особливого. Давайте подивимося L'-квадрат. Я його писав як U мінус V. Ну так, чисто. Для консистенції, так сказати. Якщо в мене тут U мінус V, дивіться, тут в мене була компонента V. Фактично це то ж саме, що було записано, тільки тут бета мінус 1 буде. Значить, я відразу, не виконуючи ніяких розрахунків, пишу альфа квадрат В квадрат плюс бета мінус 1 квадрат В квадрат. Що таке бета мінус 1 квадрат? Ну, мінус 2 бета плюс 1. І це все множиться на В квадрат. І дивіться, альфа квадрат В квадрат плюс бета квадрат В квадрат. От у нас тут така сама конструкція. Ми вже таке з вами бачили вверху. Тому ми з вами чітко знаємо, що це дорівнює у нас L квадрату мінус 2 бета В квадрат плюс В квадрат. І це дуже класно, тому що оце дано і оце дано. Звідси я можу відразу записати бету. Тут нічого якби хитрого в цьому немає. Я її відразу записую. Це в мене що таке? L' квадрат мінус L квадрат мінус V квадрат поділити на мінус 2 V квадрат. Так. Що ніде не запутався, повинно бути от таке. Але тонкість якби не в цьому. Ну це порахували і добре.
А тепер сам момент власне оцієї тонкості – це коли ми почнемо з вами рахувати альфа. Альфа дуже просто рахується звідси. Да? Я просто, бета у мене вже на цей момент є, я перенесу це все діло туди, да, і запишу, що у мене альфа квадрат рівний, чому там, L квадрат мінус бета квадрат V квадрат поділити на V квадрат. І дивіться на оцей квадрат. Це означає, що у мене для альфа є два значення. Одне з плюсом, друге з мінусом. Що це фактично означає? Що розв'язуючи це рівняння, я знайшов два розв'язки. Що ж це за два розв'язки такі? А тут навіть у самій оригінальній роботі показано на проекції, да, отут теж оцей вектор n іде, і оце, власне, проекція. Дивіться, один розв'язок дає мені оцей вектор правильний, а інший розв'язок дає мені вектор вниз. І насправді, я би не сказав, що цей розв'язок неправильний по одній дуже простій причині, яку я зараз поясню. Дивіться, у нас є точки на руці, да, от вони якось просто і розміщені в мене. Ось у мене права рука. І в мене є точки, допустимо, у мене є ліва рука, на ній теж оці точки. Координати цих точок можуть абсолютно співпадати. Ви не скажете, ліва – це рука чи права – це рука. Бачите, координати в просторі одні і ті ж самі, вони можуть займати фактично те саме місце. Але якщо я почну гнути пальці, на правій руці вони гнуться в одну сторону, на лівій руці вони гнуться в другу сторону. І оці два розв'язки, що я отримав, це один розв'язок для правої руки, другий розв'язок – це для лівої руки. І, власне, вибір правильного розв'язку – це вибір розв'язку, виходячи з того, ліва рука у нас чи права. І допомагає нам в цьому саме от векторний добуток. Тому що, коли я візьму оці U і V і почну їх, скажімо, множити, там, скажімо, U на V, да, от я закручую, відповідно, у мене вектор получиться, який показує от сюди якось. І я повинен його певним чином узгодити з позиціями інших джойнтів на руці. Наприклад, я можу вибрати напрямок в сторону там, великого пальця, от сказати, що от я сюди беру контрольний вектор n, і те, що я там нарахував, у мене завжди повинно показувати в протилежну сторону. Ну, а це вже провірити легко, не знаю, там взяли скалярний добуток, подивилися знак, там плюс, мінус, там мінус, добрий, плюс, не дуже. От, оце якраз той тонкий момент, про який я казав. Тобто в такій простій, як би казалося, речі, отут у нас показуються оці всі векторні добутки, і вони нам дозволяють розрізняти, по-перше, ліва-права рука, і якщо вона ліва-права, то чи правильно ми зігнули пальці. Також з цим пов'язаний ще метод запису цього датасету. Ну, в сенсори я, власне, показував, так вони клеяться на руку. Знімає руку, власне, оця депс-камера, і мені хотілося ще, якщо в мене є час, ще два слова розказати, як ці сенсори працюють, тому що там закладено кілька ідей, які ну, мені просто геніальними здаються, чесно. Дуже класна штука. Дивіться, ці сенсори – це так звані 6D-сенсори. Вони повертають користувачу числа, 6 чисел, які вказують на позицію сенсора в просторі і на його поворот. А як вони це роблять? Прилад складається з двох частин. Одна частина – це ось такий передавач. В ньому всередині заховано три катушки, які здатні створювати магнітне поле напрямлене, там, скажімо, по X, по Y і по Z. Їх по черзі вмикають, оці катушки, там, вімкнули і міряють поле. Вімкнули по X поле, поміряли сенсорами. Вімкнули по Y, поміряли сенсорами. Ну і так це роблять. Відповідно, вимірюючи оце поле, знаючи, як у нас напрямлений вектор поля в тій точці, де знаходяться сенсори, ми можемо оцінити, де ми знаходимося в просторі і як цей сенсор повернений в просторі. І що мені в цій всій схемі дуже подобається, це якраз метод, яким працюють ось ці сенсори, які на пальці клеяться. Це дуже класний підхід, який от мені ну, просто дуже подобається. Ті сенсори, які туди клеяться, вони називаються флаксгейт-сенсори. Як вони, власне, у нас працюють? Справа в тім, що для того, щоб поміряти магнітне поле, ну, що ми можемо зробити, да? Які у нас є варіанти? Ну, от ми знаходимося в полі, воно вважається у нас там квазістаціонарним, тобто на проміжку, який ми вимірюємо, поле не змінюється. І нам треба якось оце постійне поле фактично поміряти. Ну, ми можемо взяти якусь невеличку петельку, попробувати її крутити, да? І там у нас виникне в цій петельці, буде індукований якийсь струм, його вже можна поміряти. Ну, в принципі, ідея якби непогана, але проблема в тому, що, ну, уявіть собі, як в такий маленький сенсор всунути петельку, яку ще й там якось крутити, там невідомо як, невідомо чим. Не дуже хороший варіант.
І тут приходять до ідеї, яка мені здається просто супергеніальна. Використовують для цього феромагнетики. Тут я представив кілька різних матеріалів, там діамагнетик, парамагнетик, і ось тут внизу самий нижній – це феромагнетик. Їх така особливість, оцих феромагнетиків, що вони втягують в себе лінії магнітного поля. Втягують та й втягують, да? Здавалось би, нічого не зміниться, навіть якщо ми намотаємо ту катушку на феромагнетик. Але тут приходять до другої, скажімо так, просто геніальної ідеї. На оцей феромагнетик мотають не одну катушку, а дві. Одну з них використовують для того, щоб це поле міряти безпосередньо. А другу використовують для того, щоб в неї подавати струм. І я зараз от скажу, навіщо це робиться. Ось у нас шматок феромагнетика. Ось на нього намотана одна катушка, з якої ми будемо знімати якісь показники. І ось на нього намотана друга катушка, на яку ми будемо подавати струм. Уявіть собі, що тут поки що струму немає. У мене є якесь зовнішнє магнітне поле, воно, власне, втягується в оцей феромагнетик і якось там, як зайшло, так і вийшло, нічого цікавого. Але коли я сюди подаю струм, вона створює додаткове магнітне поле. І це магнітне поле, воно виводить ось цей феромагнетик, виводить на насичення. Це означає, що в нього більше ліній магнітного поля не лізе. І що він робить? Він на це зовнішнє магнітне поле, він себе виштовхує. І коли він його виштовхує, ці лінії, вони пересікають у нас катушку, цю sense coil, і це можна задетектувати. Там є ще одна дуже класна ідея в цьому прихована. Я про неї зараз теж скажу. Давайте поки що ось цю першу просту подивимося. Ось ви бачите зовнішнє магнітне поле. Поле драйв койла не показано, тобто тільки зовнішнє. І ви бачите, що відбувається з ось цими лініями, коли ми виводимо феромагнетик на насичення і коли ми його звідти якби знімаємо. Справа це, відповідно, петля гістерезису, просто супервузенька така. От. І друга просто суперова ідея, яка в це закладена, якою я теж просто не можу не поділитися. Мабуть, ви вже здогадуєтеся, що якщо я там сам якісь ще поля індукую, то вони будуть мені вмішуватися в мої вимірювання. Да? Тобто в мене є і зовнішнє поле, яке я хочу поміряти, і ще і своє я створив. Можна його намагатися фільтрувати, знаючи, як я там той струм подаю, якої величини і так далі. Але тут можна дуже класно викрутитися. Можна зробити ось таку річ, намотати дві катушки в протилежних напрямках на рамку. Що це, власне, дає? Це дає те, що магнітне поле, створене цими катушками, воно фактично компенсує одне одного. Воно все от замикається всередині цього сердечника, і наш sense coil, він буде реагувати тільки на зовнішнє магнітне поле, яке ми, оце виводячи на насичення, випихаємо звідти, а потім втягуємо назад, коли сходимо з насичення. І тут я таку невеличку зробив демонстрацію, просто попав на дуже класне відео на YouTube, вирізав звідти шматочки. Тут показано два магніти, правда, вони без катушок, а постійні магніти. Ось тут вони прикріплені, да, от так, недобре. От так. От у нас раз магніт, два, три. І тут такий самий, так сказати, arrangement. І коли ці магніти так розміщені, що створене ними магнітне поле отут от циркулює, то воно за межі, воно практично не вилазить. Бачите, оці ножки, тут взагалі, тут нічого немає, зовсім. А якщо вони напрямлені, скажімо, там в одну сторону, то поле звідси трішки вилазить, і там щось є. І я вам хочу просто показати відео з двома оцими арейнджментами. Да? Спочатку оцей верхній, коли вони в неправильному порядку підключені, і поле трішки звідти вилазить. І ми це можемо побачити, як воно звідти... Ми бачимо, що воно звідти не просто виходить, да, можна там якісь примагнітити невеличкі металеві об'єкти. А ось я вам хочу показати другий випадок, це те, що у нас тут внизу, коли ми їх правильно переставимо, і магнітне поле, воно просто сховається в цей весь сердечник. Дивіться на всі ті мілкі оті штучки. Все. Відпали. От воно повністю там циркулює в сердечнику, назовні воно не вилазить.
І в цьому, власне, якраз полягає ота дуже класна ідея, що коли ми намотали на отакий сердечник оці дві протилежні катушки, ми його виводимо на насичення, ми його знімаємо з насичення, а то поле нам не заважає. Воно на сенс койл не діє практично, і ми можемо дійсно поміряти зовнішнє магнітне поле, причому навіть дуже слабке. Ну, ось приклад, наприклад, FluxGate компас, який дозволяє навіть магнітне поле Землі поміряти. Ну, а це, власне, як виглядають оті сенсори, в чому теж друга така частина здивування полягає. Ви подивіться на розмір цього сенсора в порівнянні з розміром пальця. Ну, вони просто, ну, супермініатюрні. І оце все туди можна вмістити, і його вистачає, щоб міряти поле з от такою от точністю. Так, ну, останній підхід про генерування датасетів – це підхід з ганами. Я вам казав, що я про нього ще трішки згадаю. Ну, просто, знову ж таки, проблема набору великого датасету – це те, що там треба людей затрудняти і так далі, знімати картинки. Звичайно, хочеться якимось чином працювати на згенерованих датасетах, і люди пробують різні підходи. І ось там один із підходів, наприклад, Мюллера, те, що показано. Вони оцим ганом, от я вам показував перенос стилю, да, там кіт в стилі Кандінського, а тут вони беруть руку 3D, да, от як в іграшках їх малюють, і переносять на неї стиль справжньої руки. Ну, тобто є надія, що ган зробить цю руку відрендерену більш схожою на справжню, і її вже можна буде використовувати для тренування іншої нейромережі. Ну, і теж кажуть, що такий підхід, він дає хороші результати. Ну, я не знаю, тут оце набір їхніх картинок. Ну, є деякі досить природні, деякі, я б сказав, що не дуже. Ось ця взагалі схожа на хедкраба. Так, і тепер уже точно останнє, до чого ми з вами добралися. Це я дуже-дуже довго розповідав про різні підходи, які пов'язані з реконструюванням руки, тобто, щоб взаємодіяти з об'єктами, руку реконструюємо, розбираємося, як вона розміщена, а потім уже там щось робимо. Ну, виявляється, що можна і без цієї реконструкції, як не дивно, обійтися. Ну, не у всіх випадках, в деяких. От мені недавно попалося теж під руку дуже цікаве відео. Це проєкт Google Soli. Цей проєкт, він не використовує камер взагалі. Замість того використовується радар. І зрозуміло, що по радару ви, власне, ну, скелет руки там ви ніяк не відбудуєте, там даних надто мало. Проте тих даних, що приходить, виявляється достатньо для того, щоб визначити, як людина рухає рукою. От ви можете подивитися невеличке відео, як виглядає оце управління за допомогою радара. Ну, він заснований фактично на тому, що радар цей намагається, скажімо так, він приймає відбиті хвилі і намагається звідти витягнути по ефекту Доплера інформацію, що от там є якісь об'єкти, які рухаються з певними швидкостями. Ну, теж там все там фільтрується, виділяються якісь характерні швидкості. І на оцьому, вже як на фічах, можна навчити нейромережу, щоб вона більш-менш розуміла, що от ви робите там якийсь рух, там якийсь джестер, чи там якось пальцями там водите, чи там якось руку пересуваєте. Ну, це в додаток до того, що можна, власне, приблизно оцінити, на якій відстані та рука знаходиться і так далі. А рука при цьому чимось змішується, чи просто? А от просто рука, от, як ви бачили на відео. Тобто просто підносимо руку, просто рухаємо рукою, і він, в принципі, розпізнає, як ми рухаємо. Тут нічого нема, жодних датчиків на руку не чіпляється, жодних камер. От... Просто чисто радар. І на диво нейромережа може звідти витягнути достатньо інформації, щоб сказати, от, да, що це ми з вами рухали рукою якось так, там, чи якось її ще перемістили. Ну, звичайно, що там, оскільки неможливо відбудувати весь скелет, то абсолютно там якихось ідеальних взаємодій не вийде, ну, але принаймні якісь рухи можна задетектувати і цим скористатися для управління тими чи іншими приладами. От така от цікава у нас планується. Можливо, я думаю, ми побачимо це ще в майбутньому, тому що Google це вже так анонсував, показав відео. Я думаю, що ми це ще десь з вами побачимо. Ну, в принципі, у мене все. Дякую за увагу. Цікаво щось дізнатися, та будь ласка, тільки голосно. Добре.
А ось з питанням стосовно останнього слайду, це не та технологія, яка зараз у новому пікселі? А, може бути, да. Мені здається, я щось таке чув, що вони його хочуть в піксель вбудувати, чи вже вбудували. Так що швидше за все, що це воно. Ну, да, воно може реагувати, оці жести. Є насправді на Ютубі, є, якщо комусь цікаво, там є більш така довга презентація, можна на неї подивитися. Там якимось магнітофоном керують, там якось звуком там щось перемикають, і ще там якісь більш такі складні маніпуляції виконують. Тому, в принципі, можливо, що це такий собі, така собі заміна пульта дистанційного керування. Щоб не губився від телевізора. Ну, да. Я не знаю, наскільки воно там в телефоні, чесно кажучи, потрібне, тому що якщо я вже його дістав, то мені вже і натиснути на ньому щось не жаль. Але при цьому я не знаю. І враховуючи коронавірус, дистанційне керування – це те, що треба. Да, там можна теж так. Да, теж можна так зробити. Я насчет ган сетей, так выход сети идет дискриминаторами, получается, и мы можем задавать количество итераций обучения между генераторами и дискриминаторами, и выход на дискриминатор. Ну, дивіться, у нас там дві нейромережі, і ми їх вчимо по черзі, да? Спочатку ми беремо, у нас є генератор, ми туди подаємо там якийсь, не знаю, там може і випадковий вхід, там вона нам щось генерує на виході. Ми отримали якийсь набір картинок, потім ми їх проганяємо через дискримінатор, дивимося, наскільки він там добре з ними справився. Якщо там те, що він нам видає, цей дискримінатор, наскільки неправдоподібні ці картинки, ми використовуємо в лос-функції в генераторі. Тобто, фактично, нейромережа, коли вона нам щось генерує, ми повинні їй дати якийсь фідбек, сказати, наскільки добре те, що вона згенерувала, ну, інакше не навчиться. І оцей вердикт, наскільки добре, дає дискримінатор. Це в момент, коли ми учимо генератор. Тобто він це така фактично лос-функція величезна. Потім, коли ми вже навчили генератор, там уже якби все, ми його фіксуємо, починаємо вчити дискримінатор. Тобто ми знаємо, ми згенерували картинку, чи вона у нас прийшла ззовні, і на цих даних ми вже там крутимо відповідно дискримінатор. Ну, ми не знімали в цьому році. Ну, я там, правда, читав класичне машинне навчання читав в КУ. Це от у нас у вересні був курс. Да. До речі, на гітхабі є викладені матеріали. Якщо цікаво, можна подивитися там. Там фактично конспекти всіх моїх лекцій і код. Це на гітхабі можна подивитися. Це зайдете на GitHub, і там користувач F. Бейнштейн, просто оце все разом. І, в принципі, там два репозитарії аж, ну і один з них називається Machine Learning. Там дуже нескладно знайти. До речі, якщо можна,